Неподалік місця, де напередодні ввечері загинули троє чоловіків, жителі села Колпитів, правоохоронці знайшли півсотні боєприпасів часів Другої світової війни. На місці працюватимуть вибухотехніки, розповів Суспільному поліцейський Олег Плазовський. Чоловіки, які загинули, їм було 27, 35 і 38 років. Місцевий житель Микола каже, від села до місця вибуху у лісі орієнтовно 2 кілометри. Ми бачили, до вас він там лежить, нічого там не чіпайте. Проводилися слідчі дії, зараз, так ви бачите, територія огороджена, саме місце події. Працюємо, не допускаємо людей, чекаємо вибухотехніків. Вибух у лісі чула місцева жителька Ольга Вітюк. Вибух чула десь біля 4-ї години, 4, так пару хвилин, там на 5-ту, 4-ту, біля 4-ї. Я ще пішла подивилася, бо я недалеко від лісу живого. Але не було ні диму, я нічого не бачила, тільки той вибух. Пішли люди, трохи люди, трактори, машини поїхали шукати. Вже була темна ніч. Ті хлопці, що там один постраждав, десь з матерою говорив. Мати дзвонила з Польщі і з тим сином говорила, і почула той вибух. І тоді подзвонила сюди в село. Ми вже дійшли до лісу, там вже хлопці вже не йшли. Сказали, що не живі. Прямо в ліс. І там буде такий сам сів, йолка густа, посередні тієї йолки поворот буде направо. Там колії такі порити, тут бу трактор ще ліг вчора. Двоє загиблих мали сім'ї. В одного двоє дітей, в іншого одна, розповіла працівниця сільради Валентина Кренц. Кажуть, що снаряди розбирали, і він здетонував. Вони так здружилися та й зайнялися чорним археологом. Спеціаліст сектору Нацполіції Волині Олег Плазовський каже, що до цієї ситуації розпочали кримінальне провадження – умисне вбивство з відміткою «нещасний випадок». Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.